Добрий день! Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру «Vox Україна», де ми говоримо зі змінотворцями про те, як забезпечити стійкість України і відновлення України після перемоги, бо відбудова – справа кожного. Сьогодні у нас в гостях Роман Ніцович, директор з досліджень аналітичного центру «Dixie Group». Вітаю! Вітаю вас! Давайте почнемо з такого нагального. Росія дуже потужно обстрілює енергетичну систему України. Ця енергетична війна триває вже давно, були газові війни і інші спроби блокування кордонів, таке інше. Як ви думаєте, чим закінчиться ця фаза війни? Чи зможемо ми встояти і що нам для цього треба зробити, щоб все ж таки зберегти хоч частину енергетики? Ну, у нас немає іншого вибору. Просто треба виживати. Це означає, що маючи обмежені ресурси і фінансові, і людські ресурси, маємо насамперед планувати і думати, яким чином їх інвестувати таким чином, щоб ставати максимально те, що називається resilient, тобто максимально стійкими. А що таке стійкість? Це, ну, в принципі, готовність до реагування на там різного роду надзвичайні події. Тобто жоден сценарій не має нас якимось чином вибивати з колії. Ну, звичайно, якби є там екстремальні ситуації чи екстремальні сценарії. Ми можемо їх також розглядати, і це також процес планування, да, і готовності. Тому, ну, це в цілому, да, і готовність, і заходи реагування, і певні превентивні дії для того, щоб, ну, скажімо так, убезпечитися. Ну, от, говорячи про енергетику, так, є превентивні дії, наприклад, посилення протиповітряної оборони, да, або пасивний захист, які, скажімо так, потенційно зменшать наслідки російських атак. Разом з тим є, та, кожен має свій план, що робити, якщо там, чи кожен повинен мати свій план, що робити, якщо там раптом от зупиниться взимку система теплопостачання. Да? Куди ви поїдете, що ви будете робити, чи ви підете грітися в пункт незламності, чи ви якось переїдете за місто, де є можливість, там, скажімо так, автономного обігріву, чи поїдете кудись там до родичів, чи якщо є можливість поїхати за кордон. Ну, тобто є різні, якби, способи дій, і, власне кажучи, от в нашій ситуації ми маємо використовувати ці ресурси, да, які у нас точно менше, ніж у ворога, на жаль, максимально грамотно. Да. І той ресурс, який нам також партнери дають, мається на увазі і обладнання, і кошти. А оце обладнання, що партнери поставляють, воно нам допоможе пережити зиму, наприклад, ті ж генератори, чи, ну, буде у нас така енергія, щоб люди дійсно взимку були захищені, наприклад, якісь чутливі, вразливі категорії людей могли сподіватися, що держава ось хоча б для них зробить якусь можливість обігрітися взимку чи мати доступ до електроенергії? Або ж це буде просто наскрізь нині блекаути? Ну, насправді потік допомоги обладнання, він не зупинявся. З перших днів війни, коли почались удари спочатку по нафтопереробці, нафтобазам, а згодом і по іншим енергетичним об'єктам, ми допомагали, як аналітичний центр, допомагали Міністерству енергетики, щоб оці всі потреби разом зібрати, пріоритизувати, прокомунікувати нашим партнерам, да, пояснити, що саме це обладнання потрібне саме тут. І, ну, власне, там подальші наші всі міжнародні поїздки пов'язані з адвокацією, що нам потрібно там або більше коштів, фонд підтримки енергетики України, який працює у Відні, який абсолютно прозоро, незалежно від уряду, проводить закупівлі обладнання, або надавати обладнання в in-kind, тобто в натуральному вигляді, як гуманітарну допомогу. І, в принципі, те обладнання, яке приїжджає, ми також слідкуємо, верифікуємо, чи воно доїхало до місця, чи використовується. Ось. І він не припиняється, цей потік. Просто треба розуміти, якого роду обладнання найбільш затребуване. Станом на зараз, ну, якби, потреба в генераторах є постійно, тому що це резервне джерело живлення. План уряду такий, щоб до зими вся критична інфраструктура мала ці резервні джерела живлення. А це на хвилиночку, ну, системи теплопостачання у всіх містах, системи водопостачання, водовідведення, системи охорони здоров'я, так, лікарні, всі школи, лікарні, адміністративні будівлі, щоб, ну, якби, був безперервне функціонування органів влади, надання адміністративних послуг. Тобто це тисячі об'єктів, відповідно тисячі генераторів різної потужності. Це може бути маленький генератор,
Це може бути от великий генератор, як от більше, ніж ця кімната. Залежно від потреби. Тому що ну, одна справа, якщо вам потрібне освітлення в школі, щоб не зупинявся навчальний процес. Інша справа, якщо вам потрібно, щоб працювали промислові насоси, які забезпечують циркуляцію води в системі теплопостачання великого міста. Тому, якщо ми говоримо про потреби є різні, і вони є постійні. Да? Тут немає такого, що от видихнули, зупинились. Ні, вони постійно йдуть, тому що постійно йдуть удари. Якщо немає ракетних ударів, завжди є ці ударні дрони, завжди є артилерія. Ну, ж таки, локально прифронтова зона, там практично все розбито. І ну, тут потрібно допомагати. Що стосується відновлення того, що вже зруйновано, ну, тут також. Так? Якщо ми говоримо про електростанції, то ну, ви не знайдете просто так на ринку, десь там на Аліекспресі, вибачте, чи на іншій майданчику просто турбіну. Та, от просто є турбіна, продається так само, як павербанк. Ні, це ну, досить штучне обладнання. І тому варіант перший – це їздити по тих об'єктах в країнах-союзниках, де електростанції виведені з експлуатації або законсервовані, і дивитися, якби моделювати, чи підійде це обладнання і просити його як гуманітарну допомогу. А другий шлях – це, власне, його закуповувати і чекати, поки воно буде виготовлене, доставлене, змонтоване і запущене. Це тривалий процес, тому, крім того, щоб відновити те, що ми втратили в частині цієї маневрової генерації, це і вугільні, і гідроелектростанції, це побудова нової генерації, яка буде менша, розосереджена, відтак менш вразлива до таких атак. І найшвидша технологія – це на основі природного газу, газопоршневі установки, когенераційні установки, ну і також частково газотурбійні установки. А когенераційні – це ті, що гріють воду і роблять електроенергію? Чи? Це ті, що одночасно виробляють і електроенергію, і тепло. Угу. І в мене відразу кілька питань. Угу. Перше, чи вистачить палива взимку, якщо всі куплять генератори, чи не будуть паливної кризи у нас? Угу. І друге питання, тут такий фокус більшою мірою на кінцевих споживачів. А що робити промисловості? Чи не буде такого, що всі підприємства стануть, люди не будуть працювати, отримувати зарплату, і от з такого боку підійде криза? Ну, давайте почнемо з палива. Насправді, такі розмови починалися ще в листопаді 2002 року, коли пішла перша хвиля атак, і коли перша хвиля купівлі і використання генераторів масово йшла. І насправді тоді попит змінився не суттєво, там 10-15%. Ну, в принципі, один генератор побутовий, ну, це фактично аналог автомобіля, яким ви можете користуватись кілька годин на добу, ну, залежно від ситуації з відключеннями, але, ну, в принципі, він десь так само, як автомобіль, споживає в міському циклі. Тому збільшення там на 100, на 200 тисяч не вплине радикально на ринок. Навіть більші обсяги ринок може перетравити, тому що у нас вже, слава Богу, за 2 роки повністю перебудувалася логістика поставок нафтопродуктів. Везуть її різними шляхами, різні гравці, вона зосереджена на різних складах. Тому ну, тут проблем не буде. Це повністю конкурентний, не монополізований ринок. І хай таким залишається. Що стосується бізнесу? Дійсно, тут є проблема, особливо якщо від стабільного електропостачання залежить виробничий процес. Ну, в такому випадку бізнес має подбати про безперебійне живлення або використавши механізм, за яким не підлягають відключенню ті підприємства, які за рахунок імпорту покривають 80% свого споживання. От вони потрапляють в таку спеціальну категорію, яка не підлягає відключенням. І таким чином є стимул для використання комерційного імпорту електроенергії. Або вони будують свої потужності. Я знаю багато підприємств, які вже це або зробили, або роблять. Знову ж таки, у багатьох підприємств є свої енергоресурси. Якщо ми говоримо про агросектор, там ну, біомаса, відходи рослинництва, тваринництва – це вже фактично той ресурс, яким вони можуть користуватися.
робити з цього біогаз або безпосередньо в котлі спалювати і використовувати цю енергію. От зараз багато кажуть про диверсифікацію, якісь розділення енерговиробництва, генерації. Що це означає на практиці, як це може бути реалізовано, що ми будемо будувати, що не будемо будувати. І дотичне питання, як з цим пов'язана добудова двох енергоблоків атомних, тобто чи це не має якогось протиріччя між цими цілями? Ну, я б назвав це 3D, да, 3D-модель – це диверсифікація, децентралізація і декарбонізація. Так? Угу. Давайте по кожному пройдемося. Значить, диверсифікація – це коли ви не залежите від якоїсь там однієї технології або від якогось одного джерела енергії. В принципі, наша, якби, якщо ми говоримо про електроенергію, да, наш мікс він так був досить диверсифікований. Так, є перекіс трошки в сторону ядерної енергетики. Тим не менш, ну, це збалансований був мікс навіть до війни, і він був досить декарбонізованим, тобто досить чистим з точки зору викидів. Там 70% чи понад 70%, це якщо рятувати атомну гідрогенерацію і велику гідрогенерацію, і всі відновлювані джерела – сонце, вітер, біомаса і так далі. Тобто небагато країн могли таким похвалитися. Це означає, що нам треба пришвидшуватись в переході від вугільної енергетики до більш чистої енергетики. Тобто очевидно, що те, що ми можемо відновити з вугільних електростанцій, ми відновимо, але будувати щось нове на основі тих блоків, які неможливо відновити, просто не має жодного сенсу. Ні економіка тут не працює, і ніхто грошей не дасть. Тобто жодна кредитна установа вже не дає кошти на такий проєкт. Ну, можливо, хіба що в Китаї, який продовжує будувати вугільну генерацію, ну, але це якби справа Китаю. Тому наш варіант – це відновлювана енергетика, яка вже зараз конкурентна в частині ціни. Єдина задача – це модернізація мереж, побудова установок зберігання для того, щоб все більше і більше таких потужностей могли працювати без обмежень. Тому що навіть зараз у нас часто обмежується виробництво з ВДЕ. Друге Д – це децентралізація. Тобто перехід від цієї радянської гігантоманії, коли у нас були величезні теплові електростанції, ядерні електростанції. Далі у нас будувалися величезні лінії електропередач високої напруги для того, щоб цю електроенергію доставити до споживача. А ідея децентралізованої або розподіленої генерації в тому, щоб вона була максимально близько до споживання. Тут ви виробили, тут ви спожили. Мінімальна відстань, тобто не треба будувати величезних установок, не треба будувати цих високовольтних ліній, зростає роль операторів систем розподілу і нових гравців на ринку, таких як агрегатори, установки зберігання, просюмери, тобто ті споживачі, які самі виробляють електроенергію і частково свій попит покривають. Наприклад, я малий або середній бізнес, там якась пекарня, да, я можу собі поставити фотоелектричну установку, за рахунок цього частково покривати своє споживання. Якщо в якісь години раптом вийде сонечко, буде дуже сонячно, виробництво перевищить моє споживання, я зможу надлишок продати в мережу. Тобто це ті моделі, які вже зашиті в наше законодавство і відповідають європейським правилам, і які вже можна використовувати. Ось. Третє Д – це було, власне, про декарбонізацію. Декарбонізація. Тобто, що таке декарбонізація? Це, умовно кажучи, скорочення викидів вуглецю і інших парникових газів від там, будь-якої економічної діяльності. Енергетика – це той сектор, який найбільше, мабуть, спричиняє викидів і найбільше змінює клімат на нашій планеті. Щоб врятувати планету і нас з вами, да? Передусім нас, да? Планета якось проживе. Щоб врятувати нас та людство від негативних наслідків зміни клімату, треба якби скорочувати викиди. І досягати цього передусім за рахунок того, що у нас не буде використання викопного палива для виробництва енергії. Це стосується не тільки електроенергетики, це стосується промислових процесів, там де, наприклад, викопне паливо, там, нафта або її продукти переробки або газ, різна там нафтогазова хімія використовується як сировина або інших процесів, той же транспорт. Да. Ми використовуємо пальне, мало хто задумується, що це фактично там
умовно кажучи, спалювання видозмінених решток динозаврів, да, тобто то, ті енергії сонця, яка колись була поглинута, зберігалась довго в землі, зараз ми її викачали і викидаємо цей парниковий газ. Тобто тут ці три цілі, мені здається, що зараз ну, ми в такому, звичайно, в надзвичайно складній кризовій ситуації, але це певного роду там, ідеальний шторм для того, щоб докорінно змінити наш спосіб мислення про енергетику і ну, докорінно змінити саму енергетичну систему. Я думаю, що зараз багатьох цікавить підняття тарифів, вони зросли, і от ви кажете про ці цілі 3D, як це може вплинути на тарифи в подальшому? Тобто, з одного боку, наприклад, атомна енергія дешева, сонячна дорога, як їх мікс розширення може вплинути на ціни? З іншого боку, ви кажете, що постачання енергії далеко, це, мабуть, теж коштує грошей, можливо, ближче постачати це дешевше. Тобто, ми можемо якось порахувати, як зміняться тарифи, якщо ми от будемо рухатися в цей бік децентралізації енергетики і диверсифікації? Я вас зрозумів. Ну, щодо конкретно цього рішення, яке було прийнято про перегляд фіксованих цін для населення з 1 червня, ну, знову ж таки, це на півкрок. Тому що він, по суті, дозволить компенсувати частково ту різницю між фіксованою ринковою ціною, яка зараз є, тому що ринкова ціна зросла з низки причин, в тому числі через удари і той дефіцит, який існує. І знову ж таки, це лише там ну, наздоганяння да, тієї ринкової ціни, це поки що, на жаль, не можемо говорити про суттєве скорочення цього розриву, але рано чи пізно воно має статися. Це ну, те, чим керується в Європейському Союзі і те, до чого ми теж маємо прагнути. Тому що, ну, як і в будь-якій якби, системі, да, закон збереження енергії тут так само діє, як закон збереження грошей. Тобто, якщо ви встановлюєте низьку ціну для населення, значить хтось недоотримує ці кошти, хтось фіксує збитки. Станом на зараз це дві державних компанії – «Енергоатом» і «Укргідроенерго», які фактично дотують постачальників місцевих енергозбути. І фактично це підвищення, воно трошки якби, ну, скоротило обсяг цієї дотації, яка росла з року в рік. Тому, да, частково вони зможуть ці кошти використати, «Укргідро» використає для ремонтів пошкодженого обладнання. Ну, «Енергоатома» свої великі плани, про які ми всі знаємо, про які ну, всім говорять. Тому, ну, скажімо так, це рішення, можна його критикувати, але воно було необхідне. Людям треба звикати, що ціна і цінність – різні речі. Ми сваримося зараз на ту ціну, яка фіксована, встановлена, але коли у нас вимикає світло, ми вмикаємо генератор, а вартість електроенергії з генератора ну, перевищує 20 гривень за кіловат-годину. Тобто ми розуміємо і ми готові це платити. Чому ж ми не готові платити за безперебійне живлення, якщо воно надходить з мережі? Ось. Другий момент, який треба розуміти, да, які складові ціни. Складові ціни – це виробництво, передача електроенергії, тобто доставка до споживача, певна націнка постачальника, виробника, того, хто транспортує, передає і розподіляє, і податки. Наше приєднання до ЄС впливає, в принципі, тільки на частину податків. Тому що є там певні мінімальні норми щодо акцизів, щодо рівня оподаткування. Там, знову ж таки, ми будемо до цього підтягуватись. Але це тільки невеличка частина. Друга частина – це, власне кажучи, виробництво і передача. І тут треба розуміти досить простий факт, що останні 30 років ми фактично паразитували на тій матеріальній базі, яка була створена за часів Радянського Союзу. Тобто вся нова генерація, яка була збудована за 30 років, це два атомних блоки і, ну, і вся відновлювана генерація, да, яка була побудована приватним коштом. От. Тобто, що далі? Якщо у нас є руйнування, значить треба будувати інвесторам, а це будуть приватні інвестори передусім, інвесторам потрібно повертати інвестиції. Тобто вони мають мати горизонт діяльності цієї установки
30, 40, 50 років. Це тривалий час, бо це великі кошти. І бачите, як їхні інвестиції повертаються, окупляються. Це перше. Тобто не може бути безкоштовної генерації. Другий момент – це передача. Ми знаємо, що суттєво пошкоджена енергосистема, її треба буде відновлювати. В розподільчих мережах величезні втрати. Тобто той тариф, який затверджується у нас регулятором, він мав би покривати ці витрати, мав би покривати інвестиційну програму. І очевидно, що після війни обсяг інвестицій потрібен буде суттєвий. Особливо на рівні розподілу. Коли я кажу, що у нас буде розподілена генерація, це значить, що і системи розподілу мають бути готові для того, щоб прийняти цю генерацію і балансувати в межах своєї розподільничої системи, в межах області або міста великого. Це не так просто, як здається. Да? Тобто це теж певні кошти, певні інвестиції, певне нове обладнання, яке має стояти. Але завдяки цьому ми будемо мати безпечну, ефективну систему. Ми розуміємо, що суттєво впали доходи. Тобто вони не ростуть так, як очікувалось би. Ті доходи, які залежать від держави, мається на увазі пенсії, зарплати в бюджетному, скажімо так, секторі, вони не переглядаються. І зрозуміло, що якщо ми зараз би встановили ринкову ціну, по-перше, ми б отримали певну кризу неплатежів. А от яка зараз ця ринкова ціна? І наскільки це порівнюється з цінами в Європі, на кого ми можемо орієнтуватися? Тобто, перше, це криза неплатежів була певною мірою. А друге, це якби зростання видатків на субсидії. В принципі, там можна це все відбалансувати. Ми рахували ще два роки тому, якби поставити ринкову ціну, який би був вплив на державні фінанси, ми отримали позитивний, тобто нетто-позитивний результат, тобто надходження податків були би більше, ніж потенційні видатки на нові субсидії. Тобто фінансово це, ми можемо це збалансувати. Питання в майндсет, питання в поведінці і те, як люди на це відреагують. Ринкова ціна 5-6 гривень як мінімум зараз. А європейські країни, от який в них зараз рівень цін, можливо, виделка від мінімальної? Там різні ціни, я ж кажу, там від аж до 40 євроцентів за кіловат. Але в Європейському Союзі який принцип? Тобто ви можете мати регульовану ціну, яка нижча за ринкову, і таким чином захищати вразливих споживачів. Не всіх, а тільки вразливих. І має бути чітко визначено, хто такий вразливий, за якими критеріями ви тих чи інших людей зараховуєте до цієї категорії, яку ви захищаєте. Тому що захищати одночасно всіх не можуть дозволити навіть найбагатші країни світу. Чомусь у Норвегії, яка досить багата країна, немає там соціалістичних низьких цін, там є ринкові ціни. Але менше з тим, тобто якщо ця країна в ЄС ви встановлюєте ціну, яка не покриває всіх витрат, ви маєте компенсувати або постачальникам, або виробникам їхні втрати. Тобто хтось має заплатити. І уряд цієї країни каже, окей, ми захищаємо наших споживачів в такий спосіб, компенсуючи цю різницю. У нас в Україні діє одночасно дві системи. Діє система оцього низького фіксованого тарифу, які держава не покриває, а покривають державні компанії, і за рахунок цього держава не доотримує кошти в бюджет. І є система субсидій, яка компенсує частину вашої щомісячної платіжки. Тобто паралельно йде дві системи субсидування, які, знову ж таки, при наших ресурсах і при наших можливостях, складно сказати, що ми можемо собі це дозволити. Тому, скажімо так, рано чи пізно цей рух треба починати, є в плані України в рамках програми допомоги Ukraine Facility від Європейського Союзу, є уряда commitment, тобто уряд зобов'язується це зробити, розробити там певну цю дорожню карту, яким чином відбудеться лібералізація цін і в електроенергетиці, і в газі. Тому що в газі і в теплі у нас зараз мораторій на рівні законодавства на перегляд цього тарифу. В мене відразу питання, що ще нам треба зробити для такого плавного входження в ЄС, які зміни очікують енергетику в найближчі роки? Всім би хотілося, щоб це було не зовсім плавно, а прискорено, в турборежимі, так би мовити. Тим не менш, треба розуміти, що
ЄС – це спільнота, де діють певні правила. Так? Тобто це територія права певного. І якщо ви ці правила не приймаєте, то вас будуть штрафувати. І штрафи там сотні тисяч євро на день. На день. Тобто якщо якась країна не виконує регламент або директиву, Європейська комісія виносить попередження. Якщо це попередження ігнорується, накладається штраф в розмірі десятки або сотні тисяч євро на добу, поки ця країна не змінить своє законодавство або практику і не буде робити так, як всі члени ЄС. Тому питання, яким членом ЄС ми хочемо бути. Якщо ми хочемо бути повноцінним членом ЄС, значить нам треба повноцінно, тобто повністю всі правила, не просто в наше законодавство перенести, а й виконувати. Якщо ми говоримо про енергетику як там сектор, так, як одну з переговірних глав, не з 35 глав переговорів, то у нас дуже хороший прогрес там. Залишається одиниці актів законодавства ЄС, які нам треба транспонувати, тобто перевести в певний формат українського законодавства. Чи це закон, чи це постанова, чи розпорядження, там, стратегія. Ну, різні можуть бути форми, залежно від типу конкретного правового акту. Разом з тим, просто прийняти закон або постанову недостатньо, треба, щоб це працювало. Як ми бачимо в ринках електроенергії і газу, від старту, да, від прийняття закону до реального старту проходить кілька років, коли починають працювати ті механізми, які закладені в цьому законі. Тому що часто законів недостатньо, потрібні підзаконні акти, певні порядки, інструкції, регламенти і так далі. Тому це той процес, який почався давно, ще з 2011 року, коли ми почали впроваджувати законодавство ЄС як договірна сторона енергетичного співтовариства. І ну, ми як аналітичний центр постійно моніторимо цей процес. Тобто ми бачили от весь цей шлях за останні, ну це вже 13 років виходить, так? І я думаю, що у нас попереду ще й, ну, 3-4 роки десь такого хорошого темпу і реформування тут. Попри те, що дуже багато вже зроблено, але треба розуміти, що в той час, як ми готуємо законодавство, яке би впровадило цей четвертий енергопакет, який називається «Чиста енергія для всіх європейців», минулого і цього року вже нове законодавство з'являється. То от досягнуто всіх домовленостей, скоро буде опубліковано зміни в директиву про електроенергію, газову директиву, будуть нові правила гри на ринку водневої енергетики. Це все треба приймати, щоб воно у нас було, принаймні, і працювало з часом. Тому я б сказав, що це, ну, певний такий перманентний процес, але наша задача, як, ну, якби, змінотворці, як ви кажете, да, допомагати в тому, щоб ми не наздоганяли, да, йшли нога в ногу. І тому ми якби долучались до цієї вправи, яка називалася self-screening, коли уряд сам перевіряв відповідність українського законодавства європейському. І зараз долучаємося на етапі підготовки до переговорів, коли, ну, відбуваються пояснювальні зустрічі і будуть відбуватися вже зустрічі в рамках офіційного скринінгу. Тобто, коли береться українське законодавство, європейське, порівнюється, знаходяться там невідповідності, прогалини, і розробляється певний план, як ці прогалини подолати. Тому, ну, це, скажімо так, досить складна, ретельна робота, але, ну, нам треба цей шлях пройти. Пропоную на цій ноті завершувати. Ми тепер знаємо, що нам робити найближчим часом, які зміни від нас очікуються, і нам треба бігти не так швидко, як ми бігли, а ще швидше. Сьогодні з вами був подкаст «Відбудова», і у нас в гостях був Роман Ніцович, директор з досліджень «Dixie Group».